скажіть одразу, почнемо з найголовнішого. От є в Росії телеканал «Росія-1». І туди, на це ток-шоу 60 минут, чи як воно там називається, туди ж не запрошують просто так людей, туди їздять штатні такі запрошені гості. Чому вас запросили на це шоу? Після чого ви дістали купу проблем в Україні? Ця історія почалася ще за часів, коли я працював посадовцем. Так, це в 17-му році було. Напевно, то, знаєте, більш спонтанність. Коли я на місцевому телеканалі в Миколаєві була тема про культуру в області, як профільний зам з питань культури мене запросили, просто сиділи, говорили про тенденції. А напередодні того, на цій студії Росії 60 минут, Жириновський почав робити погрози, взорвати Очаков, спустіть все в море, всіх утопить. І мене журналіст місцевий вже після цього ефіру запитала, а як взагалі в Очакові відреагували на погрози Жириновського там з телеекрану. І я сказав, власне, як відреагували, що більше, напевно, посміялись, що це банальна істерика і страх, що Україна стає сильнішою. Там мова йшла про те, що нам будують нову базу. І після того якось воно там чи в Ютубі, чи окремо десь пішло, що заступник міського голови відповів Жириновському. І вони ж там в Росії моніторять інформацію. І знайшли мені в Фейсбуці, написали, запросили, типа, слабо повторіть, ну, пообщаємося, давайте, буде Жириновський. Я вже думаю, чому б і ні? Як то правда, чому б і ні? І, власне, тоді я поїхав перший раз, потім другий раз, і вже були питання, там мені задали дуже провокативне. Я відповів так, як я вважаю, це стосовно мого відношення до Бандери. Це я окремо до вас поставлю це питання, тому що ви, я ще раз повторююся, ви, знаєте, ви сплетені з суперечності, насправді. Тому що у вашій біографії різне було, і насправді, я не знаю, чи знали ви, куди їдете, програму «60 минут». Знаєте, я знаю, що я їхав говорити правду. І моя кінцева мета була встановити, зробити кроки до миру в Україні, коли в нас іде кожен день війна і гинуть люди. Чому б не поговорити очі в очі, як ми зараз з вами? А для чого? І, власне, тоді, ну, знаєте, я взагалі, коли беру участь у цих програмах, я спілкуюсь не скільки з опонентами чи з тими, хто стає напротив, а з тими людьми, хто по той бік телеекранів, хто розуміє, яка трагедія трапляється в Україні. І ось саме з ними розмовляю я. Ми розуміємо, яка трагедія трапляється в Україні. З ким ви говорите? Я говорю з тими людьми, громадянами Російської Федерації. Які обрали такого президента і обрали таку Державну Думу. Це їхні виборці. Це слід розуміти, що це продовження просто пересічних росіян. Пане Романе, є така думка в мене особисто, що взагалі моя позиція, я для себе відокремлюю російську владу на чолі з їх президентом та окремо людей. Спочатку ні, а зараз після кожного ефіру пишуть більше 1000 повідомлень приходить мені на Фейсбук. Після кожного ефіру якого ви маєте на увазі? На телеканалах в російських СМІ. Да. Тобто ви не більше їздили, ви більше їздите туди? Ну, я часто там буваю, мене часто запрошують як українського експерта. Да. І наступне, що люди пишуть і говорять, ми ж хочемо миру, ми не підтримуємо всю цю трагедію. Люди в Росії, які по своєму рівню життя живуть, по моїх підрахунках, на 0,5 рази, може, заможніше, ніж середній українець, вони розуміють, яка трагедія в нас трапляється, і не всі, так як показують російські ЗМІ, підтримують, що, знаєте, як думка нормального такого пересічного росіянина, як він має думати на думку своєї влади, що Крим присоединився, вернувся, в Донбасі восстали, але це неправда. Крим захопили, Донбас підтримують, щоб в нас тут на нашій з вами землі була війна. І оце є така правда. І нормальна думка російського... Ви мені нічого нового не сказали, але... Та я правильно. Як позиціонують російського громадянина, який як думає, що я ненавижу українців, крім дончан і луганчан, от за те, що вони... Це неправда. То не є правда. Більшість людей, я не кажу, що всі,
але мінімум 50-50%. Вони нам співчувають, бо ніхто не хоче То смерті, ніхто не хоче війни. ви перетворилися в такого І я саме з штатного ними експерта з розмовляю. України. Не штатний, вибачте. Ну а як? Ну, якщо мене часто запрошують... Це як часто? Програма там виходить в щоденному режимі, наскільки я розумію. Як часто? Скільки разів ви їздили туди? Слухайте, ну, по-перше, Скільки разів? я не рахував, скільки разів їздив. А на що ви натякаєте? Давайте прямо. Я натякаю хіба? Да, ну ви що, штатний Слухайте, експерт? Я не штатний експерт. Я ставлю прямі питання якраз. Я говорю вам, що мене запрошують як експерта з України, який, до речі, говорить про мир. Я Там багато всі, хто з України, окрім депутатів від партії регіонів колишніх, вони, це окрема тема вони для про розмови. це і говорять. Але вони теж туди часто запрошують з України одних і тих самих людей. Там Карасьов звідти просто не вилазить із студії. Розумієте? Пане Вадиме, Вадим, він також, ну, ви бачили, звісно, але так, що прям не вилазить, ну, напевно, ну, ні. Ну і скажімо, якщо я на місяць мене запрошують 4-5 разів, то десь така тенденція. Це дуже часто. Я часто їм відмовляю, так як маю ще тут справи. Є дзвіночок від глядача.